хтось кучками, хтось поодинці, але до початку важливого для них етапу у житті ці хлопці та дівчата знаходять між собою спільне. Усіх їх об'єднує цьогорічне зовнішнє незалежне оцінювання. Аби вступити на факультет фізичного виховання, сьогодні Олександр планує успішно здати тестування з української мови і літератури. Зізнається, прийшов сюди з бойовим настроєм, адже впевнений у своїх знаннях. Я шпаргалок не готував і не знаю, як мої однокласники, можливо, і хтось з них і має якісь шпаргалки, але я ні. Я просто вчив, я все звідси. Попри те, що це його перший предмет, нам він розповів секрет проходження усіх інших. Знаю точно одне, якщо не знаєш правильної відповіді, завжди став букву В. Так завжди проканає. Не лише 11-класники зібралися на подвір'ї школи номер 6, але й зустріли ми студентів коледжі. Вони налаштовані не менш рішуче. Нас дуже гарно настроїли викладачі, ви все можете, ви все знаєте. Найкраща викладачка Зоряна Олександрівна дала настанови, сказала, як краще робити, не хвилюватись. Ми все знаємо, ми все зможемо. Поки майбутні студенти роблять важливий крок у своєму житті, поруч з ними група підтримки. Я приїхала із цілим класом з Великого Глибочка. Внучка вчиться в 11 класі. Всі мене називають своєю бабцею. Весь 11 клас. І я їх приїхала підтримати. Побажала всього найкращого. Та навіть попри певні хвилювання, які не кожен з них проявляє, все ж мріють. Та вірять ці хлопці та дівчата про одне і те ж. Хочеться здати, щоб на наступний рік не перездавати його. Ну і думаю, що все буде добре.